Пане Михайло, вітаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Пане Михайло, ми б хотіли розпочати із заяви пана Сибіги, заступника глави Офісу Президента, який сказав, що Україна готова вести переговори з Росією щодо Криму в разі успішного контрнаступу. Це він сказав в інтерв'ю газеті Financial Times. Але він водночас і сказав, що ми не виключаємо звільнення Криму військовим шляхом. Питання таке, в чому, на вашу думку, була необхідність такої заяви і що може бути предметом переговорів? Давайте зафіксуємось тут. Немає ніяких предметів сьогодні для переговорів. Є абсолютно чітка стратегічна лінія, яку підтримує Україна, і вона зафіксована президентом. Повна деокупація, включно з півостровом Крим. І, безумовно, враховуючи абсолютно неадекватну поведінку російської політичної еліти, яка не оцінює події загалом правильно, безумовно, сьогодні вести з ними переговори, це означає підтримати їх дискурс. Да? Вони і так і хочуть, щоб ми повернулися за переговорний стіл, постійно про це говорять, для того, щоб, знову ж таки, продовжувати тиснути, типу, прийміть ці реалії, прийміть окуповані території, чи давайте щось зафіксуємо. Тому повернімось. Є стратегічна лінія України, де окупація всіх територій. Безумовно, що мав на увазі пан Сибіга, поясню. Просто трошки некоректно, певно, це зрозуміли журналісти. Він мав на увазі, що коли ми підходимо вже, наприклад, до окупованих територій, які були окуповані в 2014 році, то Росія може добровільно залишити ці території. Ну, тобто має покинути Збройні сили, наприклад, півострів Крим. Безумовно, для цього окремий переговорний процес не потрібен. Навіть сьогодні не потрібен переговорний процес для того, щоб добровільно Росія забрала всі свої війська і вийшла на кордон 91-го року. Безумовно, після цього буде потрібен переговорний процес, щоб зафіксувати результати війни, зафіксувати результати військових злочинів, зафіксувати післявоєнний юридичний статус, транскордонний статус і таке інше. Але, ще раз підкреслюю, Росія не проявляє розуміння процесів, які відбуваються, в тому числі тільки що ви сказали, в глобальній політиці. Тому, знову ж таки, підкреслюю. Перше, деокупація всієї території, включно з кордонами 91-го року, включно з Кримом і Донбасом. Друге, ніхто не буде сьогодні вести переговори, тому що немає порядку денного для переговорного процесу, об'єктивного порядку денного. Третє, якщо коли, наприклад, буде ефективні контрнаступальні дії України, продемонструють неможливість Росії щось там якось ультимативно потребувати далі, то тоді вони можуть добровільно покинути, наприклад, півострів Крим для того, щоб не збільшувати кількість своїх загиблих. Все. Ага. Пане Михайло, скажіть, будь ласка, позиція Китаю. Зараз ми бачимо, що президент Макрон у Франції, у Парижі, Париж прилетів в Пекін, да? Пекін, і тепер, власне, ми чуємо заяви, які абсолютно не схожі на те, що лунало ще пару тижнів тому в Росії, у Москві. Ми чуємо про те, що тепер треба Росію привести до тями, що мова йде про те, що Сполучені Штати і Китай можуть мати якусь загальну історію з приводу того, що українські кордони однозначні, що Китай не збирається подавати ніякої допомоги, що Китай, і, на жаль, остання оця історія, але Китай хоче якомога швидше відновити мирні переговори хоча б на базі ООН. Зрозуміло? А, і Китай тепер готовий говорити нарешті з Зеленським. Позиція Китаю, вона все ж таки починає змінюватись туди, куди нам треба, чи вони все ж просто по-іншому формулюються? Це не те, що позиція Китаю починає змінюватись. Це взагалі починає змінюватися глобальний порядок денний як такий. В цьому порядку денному немає Росії. І, безумовно, Китай має для себе прийняти рішення, чи буде він грати в глобальну політичну, в глобальний політичний порядок денний, чи не буде грати, чи буде стояти осторонь по відношенню до того, що ми сьогодні бачимо на території України. Тому тут можна сказати наступне. Не тільки сьогодні прозвучали ці заяви, а напередодні, наприклад, представник Китаю у Європейському Союзі Фу Цин, він чітко зафіксував, що Китай не визнає Крим російським. Китай не визнає території, окуповані Росією, в тому числі в 14-му, в тому числі в 22-му, російськими. Безумовно, це дуже і дуже ефективна заява, яка чітко показує, що Китай не приймає сторону Росії. Інша справа, що Китай хоче для себе зрозуміти порядок денний, де він буде, знову ж таки, ви правильно сказали, що він може, Китай, якщо поговорить з президентом Зеленським, якщо більш дієво зрозуміє природу Росії як такої, більш дієво зрозуміє, ну чи більш чітко зрозуміє природу війни взагалі. І тоді Китай може для себе взяти роль, скажімо, таку, що він притисне, ну натисне на Російську Федерацію, пояснить Російській Федерації, що можна добровільно, знову ж таки, фіксуємо, добровільно
залишити територію України і після цього проводити певні переговори, де буде приймати участь безпосередньо Китай, безпосередньо Сполучені Штати, безпосередньо Європейський Союз чи Великобританія, чи інші країни в якості посередників, які зафіксують новий транскордонний договір між Україною, ну, після війни, як такої. Тому Китай сьогодні робить вибір, чи буде він активно в цій війні себе проявляти, чи буде, знову ж таки, стояти, ще раз підкреслюю, осторонь. Для цього, безумовно, було бажано отримати телефонну розмову між президентами Китаю і України. Ми сьогодні чуємо, що такі сигнали є, але давайте дочекаємось логістики. Буде логістика, проговоримо про це. Але мені видається, що позиція Китаю суттєво змінилась. Я підкреслюю, суттєво змінилась. І позиція ця не є такою, як на цьому наголошувало довгий час, наголошувала Російська Федерація. Тобто Росія частково лякала світ тим, що дивіться, ми ж не одні, за нами стоїть Китай. Сьогодні Китай відмежувався від цього. Це не означає, що вони зайняли таку ж позицію, як займає, наприклад, Франція. Ну, безумовно, Франція займає активну проукраїнську позицію, достатньо активно себе поводить в проукраїнській коаліції, в допомозі Україні, в тому числі військовій. Пан Макрон постійно адвокатує наші інтереси на різних майданчиках і таке інше. Безумовно, Китай не займає таку позицію. І, безумовно, цей візит дуже правильний з точки зору Європи, яка хоче все ж таки узгодити певні позиції з Китаєм. Але між тим, Китай не займає взагалі ту позицію, про яку певний час говорила Росія від імені умовного Китаю. Пане Михайло, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи є смуга компромісу між Заходом і Китаєм? І наскільки вона широка в українському питанні? В українському питанні сьогодні суб'єктом є тільки Україна. Щоб там не говорили. Але тим не менше переговори ведуться від імені Макрона і Сі Цзіньпіня про Україну. Це не переговори. Давайте тут правильно розставляти акценти. Це не переговори, це обмін думками. Дуже важливий і для Європи, і для Сполучених Штатів, і для Китаю. Ви ж правильно говорите, порядок глобальний, порядок денний змінюється. Китай або буде грати більш суттєву роль, або не буде грати, або буде стояти, знову ж таки, осторонь. Але між тим, це не переговори про Україну. Ні, взагалі ні. Україна є суб'єктом, який зафіксував свою позицію достатньо чітко. Повернення до міжнародного права в повному обсязі, повна деокупація території. Це вже ніхто навіть про це не говорить. Давайте візьмемо останні заяви пана Кірбі, ну, мається на увазі представника Госдепартаменту Сполучених Штатів. Там достатньо чітко сказано. Перше, Сполучені Штати не зацікавлені в тому, щоб Україна наносила удари по території Росії. Ну, ми з вами цього і не робимо, нам це не потрібно. Але Сполучені Штати не будуть заважати, взагалі вважаю, що це абсолютно виправдано, наносити удари по російським окупаційним військам на всій території, окупованій в Україні. Тобто, включно з Кримом, чого раніше не було. Тобто, є глобальний консенсус, війна може закінчитись тільки на кордонах 91-го року. Тільки, підкреслюю, це глобальний консенсус, тому що всі розуміють, якщо війна не закінчиться на кордонах 91-го року, наприклад, якщо Крим залишається російським, це буде означати оперативну паузу у війні, це буде означати суттєве збільшення реваншистських настроїв у Росії, це буде означати постійне нагнітання ситуації навколо України, і це буде означати наступний, третій вже етап війни як такої. Це є глобальний консенсус. І тому ці пропозиції, а давайте тут звільнимо, а тут щось залишимо для компромісу, ні. Вони не проходять, і це всі практично розуміють. Питання в тому, що або-або, знову ж таки, або Китай буде більш активним з точки зору оцього тиску на Російську Федерацію, для того, щоб пришвидшити фіналізацію війни і зменшити наслідки, в тому числі фізичні наслідки від цієї війни, в тому числі, до речі, для Російської Федерації. Тобто вони втратять, наприклад, не 200 тисяч загиблими, а 300 тисяч, якщо вони не будуть дослухатись до резонів. У Росії немає ресурсу на велику війну, яку можна тягнути роками, про що вони думали, наприклад, півроку тому. Тому це друга складова. І третя складова. Безумовно, виходячи з вольових якостей президента України, сьогодні говорити, що хтось може запропонувати якийсь компроміс, а потім президент Зеленський просто дослухатись буде до цього, це не підходить. І це, знову ж таки, на всіх, скажімо, майданчиках глобальних, це прекрасно розуміють. Тому Україна є суб'єктом, який формує порядок денний щодо фіналу війни. І це вже розуміють практично всі країни.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, Лукашенко знову в Москві, знову ведуться, так розумію, перемовини про те, чи включиться білоруська армія в війну. Це вже тепер на фоні того, що пролунали заяви про розміщення ядерної зброї в Білорусі поближче туди до Польщі. Чи говорить Україна зараз про те, що все ж таки повернення хоча б тактичної ядерної зброї відновило би суверенітет України і убезпечило б нас від подальших усіляких кроків після того, як такі події відбуваються в Білорусі? Чи є сенс зараз про це починати говорити? Це недостатньо продумана була б стратегія. Дивіться, сьогодні на всіх рівнях, в тому числі, знову ж таки, в Китаї і Макрон, і Сі Цзіньпін чітко заявили, що договір про нерозповсюдження ядерної зброї чітко фіксує неможливість передачі третім країнам ядерних арсеналів. Тобто Росія сьогодні порушує все, що тільки можна, і про це говорить Китай. Це дуже правильно. Але виходячи з фізичних параметрів, ну давайте ж щиро говорити, носії, які летять на 1500 чи там на 3000 кілометрів, немає різниці, чи вони будуть з аеропорту, з аеродрому Мачуліщі випущені, чи з Енгельсу, розумієте? Тобто це абсолютно пропагандистська концепція, яка обнуляє Росію додатково. Тому що навіть Китай, підкреслюю, офіційно говорить, що це є вкрай небезпечно передавати зброю третій країні, в даному випадку Білорусь. І це взагалі ламає концепцію глобального ядерного стримування, як такого. Це про це говорить Китай вже навіть. І більше того, сьогодні була чітка заява, що не категорично не можна використовувати ядерну зброю в будь-яких конфліктах, включно з українським конфліктом, як вони називають. Ну це Китай так називає, безумовно, ми розуміємо, що це війна і так далі. Але це, знову ж таки, позиція Китаю. Тому давайте так. Ядерна зброя має бути заборонена для розповсюдження в треті країни, що є прописаним в договорі про нерозповсюдження ядерної зброї. Росія оціми своїми кроками, вона думає, що пропагандисти вони там отримають додаткових балів, налякають когось. Ні, вони на самій справі, знову ж таки, обнуляють свій переговорний потенціал остаточно. Сьогодні вже всі зрозуміли, навіть ті, хто говорив, що давайте про щось там з Росією розмовляти, бо в них є потенціал ескалації ядерна зброя, сьогодні всі розуміють, навіть ці майданчики, що з Росією нема про що говорити. Треба шукати інструменти. Дивіться, мені видається, що сьогодні буде актуальна трошки інша тема. Як взяти під контроль? І тут Китай, до речі, міг би це на себе взяти. Просто вони ще не до кінця цю позицію, диспозицію розуміють. Взяти під контроль ядерний арсенал Росії, щоб вони одноосібно з такими заявами його не контролювали. Отут, до речі, Китай міг би взяти під контроль і територію Російської Федерації з точки зору, щоб не було там конфліктів етнічного характеру. Те, що ми сьогодні бачимо, наприклад, в Інгушеції. Ну, вірніше, вчора бачили в Інгушеції. Щоб оце не наростало в Росії, але бунти будуть наростати соціального плану, але хоча б, щоб не було таких масштабних військових конфліктів по всій Росії. Я маю на увазі, якщо це в китайських інтересах. І могли взяти під контроль якраз таки ядерний арсенал Російської Федерації, щоб у таких заяв чи переміщень, чи знову ж таки оцих абсурдних, ви знаєте, там є такий Гризлов, дивіться, що він говорить. Він говорить, а давайте біля кордонів, наприклад, з Польщею розмістимо оці сховища ядерного, тактичної ядерної зброї. Ну це ж говорить про абсолютну неадекватність і несучасність цієї людини. Тому оце все виглядає трошки інакше, ніж ви говорите щодо компромісу без України про Україну. Ну, будемо сподіватися, що так само розмова про контроль над ядерним озброєнням і відбулася в Пекіні під час візиту Макрона і фон дер Ляйн до Сі Цзіньпіня. Дізнаємося про це вже трошки пізніше, я гадаю, стрічки про це скажуть, а можливо і не скажуть, можливо це і буде таємницею до кінця війни. Спасибі величезне, Михайло. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був в загальнонаціональному телемарафоні, за що ми дуже вдячні йому. Спасибі.